У Дніпрі на відомість знищили меморіал біля будинку на житломасові «Перемога». Згоріли іграшка, квіти та папери, які залишили люди в пам'ять загиблих від ракетного удару по багатоповерхівці 14 січня. Інцидент стався в ніч на 10 грудня. Місцеві від побаченого емоції не стримують. Це не люди. Нема більше слов. Що ще сказати? Я б із цих тварей просто-напросто розстріляв і все. Прилюдно. Я не знаю, навіть яке слово підібрати, але... Вообще, конечно, люди или психически ненормальные, или, ну я даже не знаю, или зловредные такие, что дальше некуда. Деякі жителі кажуть, не вірять, що це підпал. Ймовірно, нещасний випадок. Сомневаюсь, що це зробили люди. Це просто не люди. Може бути якийсь нещасний случай. Все. Так я от читала, що може бути від лампадки, а так не знаю. Як може рука піднятися взагалі на це, я не розумію. Правоохоронці розглядають обидві версії – і підпал, і нещасний випадок. Та відкрили кримінальне провадження за статтею 194 – умисне знищення чи пошкодження майна. Якщо це були зловмисники, їм загрожує від 3 до 10 років ув'язнення, кажуть представники поліції. Поліцейські відділення поліції номер 5 Дніпровського районного управління поліції встановлюють свідків цієї події, збирають відео з камер спостереження та роблять все, аби встановити причину займання. Відреагувала і місцева влада. У соцмережах начальник Дніпропетровської обладміністрації повідомив, що займання зупинки обговорив із начальником головного управління Нацполіції в області. Про знищення меморіалу на своїй сторінці у соцмережі написав і міський голова Дніпра. І ще раз звертаюся до мешканців 118-го будинку. Я знаю, що багато хто з вас проти ідеї меморіального скверу. Тому давайте повернемося до обговорення інших варіантів увічнення пам'яті загиблих, щоб подібні прикрі випадки більше не траплялися. Дніпряни ж продовжують приносити прапори, квіти та іграшки до меморіалу на Перемозі, аби вшанувати пам'ять про загиблих мешканців 118-го будинку. Пані Ірина з донькою поклали лампадку та плюшевих песиків. Я це сприйняла не просто як споплюження якоїсь пам'яті, це на друге, як мені, знаєте, здається, що люди згоріли, ну, загинули вдруге. Я не можу зараз словами це описати. Це дуже трагічно для всіх, для нас. Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал відкритий.